Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про культуру Дніпра в умовах війни. З нами директорка Музею історії Дніпра Олександра Бірюкова. Пані Олександра, я радий вітати вас в нашій студії. Власне, доля кожної людини у нашій країні, доля самої країни, доля, мабуть, всього світу цивілізованого розділилась на дві частини – до та після. До 24 лютого та після. Власне, широкомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Робота Музею історії Дніпра після широкомасштабного вторгнення, власне, яких змін зазнала, чим живе, як працює музей? Вітаю вас. Так, дійсно, це було дійсно щось таке безповоротне і торкнулося кожного. І, звичайно, з перших днів повномасштабного вторгнення єдине, про що ми думали, це вберегти нашу культурну спадщину. І перші дні ми досить так за планом пакували, намагались упакувати і зберегти наші експонати найцінніше. Ми розібрали майже повністю всю свою експозицію і підготували до можливої евакуації. Пройшов час, можливо, десь ситуація стала більш зрозумілою, більш стабільною, пройшла ця перша паніка. І, напевно, десь вже через місяць ми зрозуміли, що ми не можемо просто спостерігати і сидіти вдома, спостерігати за тим, що відбувається. Ми відчули потребу, ми відчули попит у своїй роботі і побачили, наскільки це зараз важливо, наша робота, саме от те, що називається історики. Кожен на своєму фронті. Так, так. І з 1 квітня ми відкрилися у такому тестовому режимі. Ми частково відновили експозицію і почали приймати і запрошувати до нас, до на екскурсії, людей, які опинилися в Дніпрі вимушено, наших гостей, внутрішньопереміщених осіб. Це був такий колосальний шалений взаємозв'язок, зворотній зв'язок. Ми зустрічали цих людей, і були різні мотиви. Хтось хотів дізнатися історію міста, в якому вони опинилися в цей час. Хтось хотів заповнити якісь прогалини з шкільної програми, якісь відповіді знайти для себе, чому так відбувається зараз. Хтось хотів відволікти дітей, знайти для них якесь культурне дозвілля, хтось хотів просто відволіктись, не гортати цю стрічку новин і знайти щось цікаве для себе. І просто це був шалений зворотній зв'язок. Ми зрозуміли, що цього мало, що потрібно відкриватися в повному форматі, у повному режимі. Ми розпочали планово відновлювати майже всю експозицію поступово, ми відновлювали. І вже з 1 червня ми відкрилися. Звичайно, зараз ті, хто прихильники нашого музею, які багато разів були, вони, звичайно, помітять різницю, тому що дійсно деякі експонати, особливо документи, ми замінили копіями. Ми найцінніші наші експонати, нашу фонд України музейний, ми замінили певними аналогами, менш цінними для нас. Але все ж таки ми працюємо у повному форматі, запрошуємо відвідувачів і вже не тільки внутрішньопереміщених осіб, і всіх містян. І є попит, є шалений зараз попит саме на пізнання своєї історії. Починаючи від питань, якого ж року наше місто, закінчуючи. Самі, до речі, не знаємо, постійно йдуть дискусії стосовно цього питання. Звичайно, це таке найцікавіше питання. І, звичайно, закінчуючи просто якимось культурним дозвіллям приємним. У нас, знаєте, не класичний музей, ми це цікавий інтерактивний музей з мультимедією, що дуже приваблює молодь, також кажучи. Те, про що ви сказали, є певна різниця з того, що я почув, між вашою роботою та роботою Дніпропетровського історичного музею. Ви до цього, до речі, там працювали. Тобто вони не відновлювали, в такому повноцінному форматі роботу. Більшість експонатів, абсолютна більшість, навіть є схованими у вас.
вас це трішки не так, як ви сказали. От, тим не менше, скажімо, у тому ж Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького діють там освітні хаби, от такі якісь заходи, лекторії діють. От у вас музей історії Дніпра, це більш новий музей, буквально пару років тому з'явився. От на сьогодні, які заходи проводяться, які нові проекти, чим ви дивуєте тих, хто до вас приходить? Так, в цьому плані ми також трошки переформатували свою роботу. Якщо до цього повномасштабного вторгнення ми працювали виключно практично за класичним сценарієм, ми запрошували на екскурсії. Звичайно, ми не класичний музей, і дійсно у нас є певні такі свої можливості, тому що у нас немає таких цінних, да, великої кількості цінних експонатів, як в музеї. Ну, 150 років там збирали, тобто, звичайно, і тому це дає нам можливість трошки, у нас багато мультимедії, і завжди, в принципі, це поєднання інтерактивності і з показом демонстрації експонатів, воно було присутнє. Але зараз, саме за викликами часу, ми зрозуміли, наскільки важливо родинне відвідування. Ми трохи переорієнтували, ми почали розробляти заходи саме для родинного відвідування. Це така взагалі класична європейська традиція – відвідувати родиною. У нас же чомусь було прийнято діти окремо, дорослі окремо. Мухи окремо, так, котлети. Так, але насправді зараз дуже важливе і цінне – це родинне спілкування. І ми розпочали, ми запустили цикл заходів під назвою «Сімейний вікенд». На вихідні ми запрошуємо. І ми розробили заходи на будь-який смак. Ну, у нас дуже багато цікавих і просто пізнавального характеру, і з майстер-класами, воркшопами. Ми запрошуємо діток і писати, і малювати, і робити свічки. І все це з акцентом в ракурсі історії нашого міста. Тобто дітки, вони не лише щось творче, да, це якась певним чином арт-терапія, але й водночас вони пізнають історію або свого міста, або міста, в якому вони опинилися. Пані Олександра, хотів би дещо назад повернутися в нашій розмові. Ви згадали про внутрішньо переміщених осіб. От зрозуміло, скажімо, навіть мешканці нашого міста перебувають в такому певному шоці від того, що відбувається. Да? От буквально сьогодні був прильот, ми всі чули, да? На жаль, є травмовані, на жаль, є загиблі. Зрозуміло, що ті, хто приїхав із зони безпосередніх бойових дій, у людей просто, ну, не знаю, як сказати, напевне, просто вони в шоці і треба їх якось реабілітовувати і з точки зору психології, деяких, можливо, навіть з точки зору психіатрії, от з точки зору саме культури. Як ви працюєте, от більш докладніше хотілося би почути, саме з внутрішньо переміщеними особами, з переселенцями? Так, я вам хочу сказати, що, знаєте, ми вже от з 1 квітня ми почали працювати з ними, і ми вже маємо такий досить добрий досвід. І в мене в колективі є співробітниця родом з Донецької області, яка внутрішньо переміщена особа з 14-го року, з Донецького краєзнавчого музею, вона де вона працювала. І саме от для неї це таке особисте питання в чомусь, і вона у нас такий форматор цієї роботи з постраждалим від війни населенням. Ми спочатку ми дуже обережно працювали, ми там якісь майстер-класи, дуже до свят, дуже обережно з ними. Але зараз ми розуміємо їх потреби вже, ми розуміємо, що їм цікаво. І насправді 80% наших відвідувачів зараз – це внутрішньо переміщені особи. Дніпряни також цікавляться, але все ж таки зараз це така направленість. Влітку ми розпочали такий цікавий проєкт. Ми написали грантову заявку на конкурс проєктів фонду ізоляції, це субгрантинг за кошти Європейського Союзу. Наша заявка була підтримана. Цей грантовий проєкт якраз зараз також, ну, ми вже закінчуємо його реалізацію, якраз направлений для роботи з внутрішньо переміщеними особами. Це цикл заходів, як у нашому музеї, так і на вулицях міста, щоб познайомити з містом, щоб навіть налагодити цей контакт, створити єдність нашої Дніпровської міської громади між нашими гостями і дніпрянами. Тому, ну, зрозуміло, ми всі різні. І у нас тут зібралися мешканці багатьох областей і сотні міст. Але нам потрібно єднатися для загальної перемоги. Для цього потрібно розуміти один одного, розуміти якісь культурні коди, да, як міста, в якому ви опинилися. Що хочу сказати, що більшість внутрішньо переміщених осіб, з якими нам довелося працювати, вони, ну, настільки мають бажання зрозуміти це місто, настільки, і як мені сьогодні, до речі, сьогодні мені гості з Маріуполя спитали,
А як взагалі реагують в основному маріупольці на таку увагу? От, що сказав, вони настільки вдячні. Вони настільки вдячні просто за будь-який проєкт, за будь-яку запрошення до нас розважитись, як відволіктись, пізнати щось цікаве. І ми продовжуємо зараз, ми проводимо ці майстер-класи, цікаві у нас для дорослих є, сімейного відвідування заходи і вуличні такі історичні перформанси. Якраз цікавий дуже сюжет, ми прописали театральну постановку з приводу походження нашого міста, коли ще засноване. Ну, така гумористична, досить легкого сприйняття, але цікава. До нас долучилися актори молодіжного театру, які з залюбки показують, демонструють у спальних районах міста. В основному вже завтра ми з цим історичним перформансом будемо у Новокадацькому парку, в неділю на жилмасиві «Сонячний». Ми показуємо сценки, запрошуємо брати участь у вікторині, розповідаємо про історію цього району, власне, спального, де вони опинилися, роздаємо призи, запрошуємо до музею. Так, стосовно самого музею, тобто він розташований в історичній будівлі, це будинок губернатора, дореволюційна побудова, пам'ятник архітектури національного значення. Власне, багато там установ знаходилось за час його існування, але хотілося б запитати, напевно, не про саму будівлю, а про ту колекцію, яку є. От чесно зізнаюсь, я лише один раз був у музеї, хоча сам історик за фахом, але, мабуть, має бути трохи соромно. Тим не менше, от перше, що кидається в око, це катернославська черепиця. От для тих, хто хоче до вас прийти, от чим ви можете зацікавити? В першу чергу, як я вже сказала, мене класичний музей, да, у нас є унікальне поєднання показу демонстрації експонатів, предметів з інтерактивними фільмами. У нас безліч авторських цікавих фільмів, наші доповнена реальність. У нас є свій застосунок розроблений, за допомогою якого можна сфотографуватися з Олександром Миколаївичем Полем, побувати в катернославській квартирі. Наша родзинка – це наш фільм «Дніпро, пороги, мости». Звичайно, що варто сказати, що це перша черга. Так? І якраз у 22-му році, якраз, напевно, вже зараз, би кипіла робота над створенням другого поверху. Наш музей поділений не за хронологію, так, а тематично. І зараз на першому поверсі у нас розташовані зали, присвячені соціально-культурному житті, там архітектура міста, економічне життя. А на другому поверсі планувалось продовжувати, розширити це і промислова наша історія, і космос, і персоналі. Дуже багато цікавого могло бути. Я сподіваюся, ну, впевнена, що ми це все реалізуємо, проєкт вже готовий, і після нашої перемоги розпочнеться, закипить робота. Але і зараз у нас є що запропонувати. Ми оновили, до речі, знову ж таки, з цієї, повертаєш до цієї теми, витоків нашого міста. Ми оновили одну з вітрин, де акцентували більшу увагу на козацьке походження нашого міста, нашої території. Да? І розмістили декілька чудових, цікавих експонатів унікальних, з них через серед них козацький перстень, який ідентифікований. Дуже цікавий, цікавляться люди, приходять на нього подивитися також. Це, якщо не помиляюсь, Валерій Касьянко, його так, мій однокурсник, буквально вчора з ним бачились. От, до речі, хотів би запитати про це. Музей задумувався, в принципі, як такий, куди саме городяни несуть певні експонати, тобто такий певний народний музей. От зараз ми живемо в умовах війни вже майже 8 місяців, трохи більше 7 місяців. От чи приносять городяни, як той же Валера, чи хтось інший, от чи приносять експонати, чи поповнюється, власне, ваша колекція? Я хочу сказати, що наші дарувальники – це щось неймовірне. І ми дуже вдячні, тому що не дивлячись на що вони продовжують. І у нас є багато наших постійних друзів, дарувальників, які і нічого їм не заважає. І навпаки, Нурія Бусигіна, да, яка ще в неї вдалося навіть створити лоти, вона збирає гроші, кошти на ЗСУ, а потім ці експонати передає нам. Дуже багато зараз і продовжують дарувати. У нас дуже поповнилась колекція з початку повномасштабного вторгнення. Але тут ще варто сказати, що взагалі ця ситуація, паніки і страху втратити свою історію, вона стимулювала простих громадян нести якісь речі, які вони вважають такими цінними для себе. І ця наш головний посил, меседж нашого музею, що історія кожної дніпровської родини – це історія міста, це частина історії міста. Ми це намагаємося донести, і це настільки активізувало. У нас
зараз на майже кожного дня. Хтось приходить і приносить речі зі своєї особистої колекції, крім так, там, колекціонерів, постійних дарувальників, просто звичайні містяни, які ну, просто от хочуть зберегти частину своєї історії. Бо зараз ну, так, от дійсно просто страх, що ми можемо все втратити. І вони хочуть довірити це професіоналам, так, і приносять нам колекції, поповнюють колекцію. Звичайно, також з першого дня повномасштабної агресії ми розпочали збирати матеріали, предмети з приводу і поточної ситуації, цих подій. І нам дуже допомагають координаційний штаб волонтерів. Це просто неймовірний колектив, це як в найсмішнішому мемі. Нам, ми телефонуємо, кажу, нам потрібно то-то, і от через 2 години воно з'являється. Співпрацюємо ми також з багатьма військовими частинами, а територіальна оборона нам допомагає. Звичайно, багато співробітників міської ради, які зараз оборонять нашу державу, і вони приносять також, приїдять в нас вже досить потужна колекція, саме присвячена ситуації цієї воєнної агресії Російської імперії. Російської Федерації. Так, власне, Олександр, от стосовно ще уточнити експонатів, які до вас приносять, стосовно дарувальників, от знову ж таки, порівнюючи з історичним музеєм імені Яворницького, зрозуміло, там 150 років історії, близько 300 тисяч експонатів, більшість яких знаходиться у фондах, і вони, скажімо, коли до них щось приносять, от наскільки я знаю, вони можуть сказати ні. Тобто у вас, ну, зрозуміло, музей 2 чи 3 роки, да? Тобто людина приносить, ми поки не можемо так сказати. Поки що не можете. Ні, звичайно, ми нема такого, щоб ми відмовили. Ну, не буває такого. Ну, звичайно, без абсурдних, да, якихось ситуацій, але в цілому. О, а про абсурдні розкажіть, якщо пам'ятаєте, от, можливо, одну хоча б наведіть таку ситуацію. Ну, не знаю, там якась людина там. От я знаю, що у вас, якщо я не помиляюсь, можу помилятись, але приносили мобільні телефони. Це не до вас, це до історичного музею імені Яворницького, да? От так, якісь так. План, там виставка планувалась. Так, планувалась. От я не знаю, там буквально там людина може щось таке принести, що ви хапаєтесь за голову, кажете, ну на що воно нам, ну чи виникають отаке? Ну інколи буває, але розумієте, от якщо там бабуся приносить якийсь радянський свій альбом з заводу, то ми розуміємо, що для неї це дуже важливо. Ми, звичайно, ми візьмемо його і ми його будемо зберігати. Але насправді ми розуміємо так, що навряд чи так цей експонат стане частиною експозиції. Але в колекцію ми приймаємо. Ну, абсурдні, ну, з приводу просто там знімають таблички, наприклад, назви вулиць радянські, так, і приносять нам ці таблички, таке буває. Ну, ми також беремо. Берете, да? А куди? У фонди чи на металобрухт? Ні, це фонди. Так, ну, а власне, якщо от ми говоримо не про сучасність, а можливо навіть про якесь майбутнє. От які є плани у музею? Хоча, зрозуміло, досить важка ситуація в країні, важко будувати якісь плани, тим не менше. От плани щодо виставок, плани щодо заходів, плани щодо, знову ж таки, можливо, оновлення колекції. Не колекції, саме того, що ви виставляєте, презентуєте, скажімо, людям. От у цьому контексті хотілося б від вас почути. Ну, я розпочну тоді з таких більш далеких планів. Звичайно, ми мріємо, що таки здійсниться наше створення другої експозиції, другого поверху, і ми відкриємо вже повноцінний музей з повноцінним розглядом всіх тематик, всіх сторін історії нашого міста і повноцінно зможемо представити. Також сподіваємося, що здійсниться наша мрія також і на ремонт фасаду нашої будівлі, дуже цінної, яка також мала бути в цьому році. Звичайно, не забуваємо про музей історії лоцманів Дніпрових порогів, який мав відкритися на День міста у цьому році і також було призупинене будівництво. Це всі ці плани, після перемоги. Звичайно, ми хочемо і оновлювати свою експозицію першого поверху. Є вже в нас ідеї, як оновити фільми. Дуже цікаво доповнити ще, розвивати свій застосунок і доповнювати цю історію з проекціями, з доповненою реальністю. Це все в планах, і ці всі плани, звичайно, будуть після перемоги. А наші найближчі плани – це, звичайно, ми розробляємо нові заходи і роботи з дітками, і з дорослими, і от наш оцей зараз акцент – сімейне відвідування. Дуже багато цікавих заходів. Велика така зараз у нас частина роботи – це школярі.
тому що ну вчителі дуже хочуть побачити своїх учнів, так, і ми маємо змогу їм це запропонувати. Слід сказати, що більшість шкіл зараз працюють в режимі онлайн. Так, і вони дуже хочуть зустрітися, і самі діти між собою, і ми їм можемо це забезпечити, ми можемо їм це запропонувати, і залюбки зараз у нас активно школярі йдуть до музею зі своїми вчителями, і просто на екскурсії, і на заходи, і на майстер-класи. І ще зараз ексклюзивно анонсую, буквально на днях ми відкриємо виставковий проєкт, дуже цікавий, дуже складний за своїм наповненням. Це виставка, яка називається «Укриття Маріуполь». Вона присвячена цій трагедії, що сталося в Маріуполі після 24 лютого. Має декілька локацій, вона знаходиться у нас не в звичному місці, поки буду тримати інтригу, не в постійній нашій експозиції. Це не просто виставка, не класична музейна виставка, це поєднання демонстрації якихось предметів з інсталяціями, з повним погруженням в цю ситуацію і атмосферу. Звичайно, ми хочемо, і так співпало дуже добре, що якраз ця виставка в нас вже була підготовлена до відкриття, коли така сталася просто чудова новина, що багатьох азовців так обміняли, і вони зараз вже не в російському полоні. Але в першу чергу наша мрія, це зараз пішов такий інформаційний трошки бум, всплеск, але все одно не можна цю історію закінчувати і зупиняти. Постійно наша ідея цієї виставки, наша мета, найголовніше, підтримувати цю всю ситуацію в інформаційному просторі, щоб люди не забували. Ми розуміємо, що, напевно, психіка здорової людини, вона все одно у ці страшні історії, які ми проживали тоді разом з ними, але вона їх витісняє зі своєї пам'яті. От ми хочемо їх от зберегти отак в пам'яті. Ну, це задача музею, в принципі, так, берегти пам'ять. Вберегти це в пам'яті, не забути і пам'ятати те, що важливо, і те, що не можна пробачити. Так, пані Олександре, якщо від того, що ви плануєте, повернутися знову до сьогодення, от, власне, до вас приходять і містяни, і гості з інших міст, і переселенці. От, що більше цікавить їх? Це якісь інтерактивні проекти, це якісь квести, це якісь, в тому числі, волонтерські проекти, які ви реалізуєте, чи безпосередньо от ті експонати, які можна подивитись, не знаю, чи можна до них доторкнутися фізично, але тим не менше. От що цікавить, коли ви спілкуєтесь з людьми? Наш музей, він такий в цьому плані унікальний, він поєднується. Поєднання інтерактивності і так, одна із наших також родзинок, це те, що у нас дуже багато експонатів, з якими можна взаємодіяти, які можна покрутити, щось відкрити, до чогось доторкнутися, це також важливо. І тому, ну, мені здається, це і є головна особливість нашого музею, відрізняє від багатьох інших, що от кожна людина знайде для себе. Комусь потрібно подивитися, як в класичному музеї, на експонати, послухати екскурсію, він це знайде в нас. Хтось хоче чогось сучасного, інтерактивного, фільмів з 3D-анімаціями, він це знайде. Хтось захоче створити майстер-клас, покрутити собі свічку або приготувати лимонад і при цьому дізнатися якийсь цікавий, незвичний аспект історії міста. І він також це знайде. Я вважаю, мені здається, що нам вдається це все поєднувати. От всі інтереси, все те, з чим приходить у нас людина, з якою метою, з будь-якою, вона знайде собі і буде задоволена. Так, ну, а власне, от ви згадали про відвідування музею учнями шкіл, які зараз у переважній більшості займаються в режимі онлайн, і змогу поспілкуватися учнів зі своїми учнями, вчителів зі своїми учнями. От, власне, про це от можна трохи докладніше? Тобто, це як? Це якось централізовано відбувається? Це в режимі контакту постійно зі школами? От як, тобто, учню школи потрапити до музею? Зрозуміло, що, напевне, він не один приходить, він групою приходить, якось комунікуєте з керівництвом школи. От про це трохи. Тут у нас є два такі шляхи.
Це або хтось з батьків побачив, дізнався, щось якийсь захід зацікавився. І ми навіть, коли нам телефонують і замовляють, ми навіть вже розуміємо, якщо це батьки, там батьківський комітет, або хтось активний, хтось з батьків вирішив організувати клас, то замовляють такі більш розважальні заходи, там таємниці дніпровського шоколаду, або та рецепт старовинного лимонаду в нашому місті. І інший напрям – це вчителі, які також вони знають, і вони ініціюють також багато зустрічей, їм це важливо. Особливо це молодша школа, тому що ну, їм дуже важливо спілкуватися, і зараз вони в такій ситуації просто. І незрозуміло, коли ця ситуація закінчиться, а їм дуже важливо спілкування просто із вчителем і між собою. І то ми розуміємо, тут вже замовляють або якісь пізнавальні екскурсії, або такі заходи більш пізнавального характеру. Наприклад, у нас є такий козацький писар, називається, де учні дізнаються про козацьке письмо, дивляться на алфавіт, пишуть універсал чорнилами, очеретом або пером також. Вони всі шукають спілкування, це дуже важливо. Ми дуже, в принципі, взагалі ми дуже раді, що у нас є така можливість запросити учнів, запросити однокласників. У нас класно, дуже весело пройшло 1 вересня. Ми створили свято для одного класу. На жаль, наша не проблема, а просто особливість також ще одна, що ми не можемо приймати багато великі групи. У нас є обмеження, у нас невеличкі зали, але все ж таки клас другокласників у нас розмістився, і ми влаштували справжнє свято дітям із квітами, із екскурсією, із солодощами, солодким столом, подарунками. І звичайно, і запрошуємо. Ми запрошуємо, у нас є багато пропозицій. Тобто просто ви телефонуйте, звертайтесь, і ми підберемо під ваш вік програму. Це може бути просто екскурсія або один захід, а це може бути цикл. Можна провести в музеї півдня і просто не засумувати це точно, дізнатися багато чого цікавого, поспілкуватись. Ми відкриті завжди, пропонуємо різні шляхи зустрічі. Пані Олександра, наостанок, питання безпеки. Воно є зараз більш ніж актуальне, тобто повітряні тривоги, інколи одна на день, інколи по декілька на день. От у цьому випадку, коли повітряна тривога, як реагуєте і чи є змога у музею убезпечити ваших відвідувачів, от знову ж таки, згадаючи той прильот, який був сьогодні, загиблі, на жаль, дорослі діти. От ми говорили про дорослих і дітей. У вас із цим як? Питання безпеки, безперечно, воно найголовніше. І, в принципі, ми відкрилися і працюємо в повноцінному режимі виключно через те, що ми маємо надійне укриття. Наше укриття, стверджене МНС, відповідає всім вимогам, має два аварійні виходи, всі необхідне забезпечення. І, по суті, тільки через це ми працюємо. Ми дуже, в принципі, вдячні. Ми знаємо особливість цієї будівлі. Історично, і наше укриття – це колишній винний погріб. І він дійсно дуже атмосферний, справді дуже надійний. Так дійсно бувають такі ситуації, коли тривога 20 хвилин, ми спустилися, у нас є централізована система оповіщення, тобто ми не ігноруємо у жодному випадку. Система нас оповіщає про тривогу, ми відразу спускаємося дуже оперативно. А бувають такі вихідні, так, коли тривога цілий день. Така буквально 15 секунд у нас лишається. Так, можна. Як до того, що ми розробили дуже багато заходів, які, в принципі, ми почали проводити і в нашому укритті. Якщо тривога, ми не можемо вийти, ми проводимо майстер-класи і дітей, і дорослих, ми розважаємо там, в нашому укритті, і, в принципі, всі задоволені, залишаються і потім повертаються вже на екскурсію. Що ж, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була директорка Музею історії Дніпра Олександра Бірюкова. На все добре.